Ворожіння на картах Таро, робота з рунами та захисний амулет. Такі послуги пропонують віщуни, гадалки та відьми на просторах інтернету. До нетрадиційних методів звертаються й родичі військовослужбовців, каже заступник начальника управління протидії кіберзлочинам у Запорізькій області Іван Угринюк. Люди увічаї звертаються до всеможливих, скажімо так, експертів, якихось віщунів, тарологів та тому подібне, за відповіддю, що з їхніми родичами, які, наприклад, знаходяться в полоні, і вони не знають, що з ними. За словами Івана, зі 100% шахрайств в інтернеті близько 20 – це схеми псевдогадалок. Склад шахрайства – це маніпуляція свідомістю та маніпуляція на саме біді людей. Коли вони починають підвищувати, скажімо так, плату за свої послуги, аргументуючи це тим, що треба провести чи певний обряд, який дозволить людині там звільнитися з полону. Ну, ми ж розуміємо всі, що це пряме маніпулювання свідомістю людей і маніпулювання саме на горі. Ми вирішили перевірити, за яким алгоритмом працює магічний бізнес. Легенда в нас така. Мій наречений – військовослужбовець, який не виходить на зв'язок 2 місяці, а нещодавно зник безвісти. З таким запитом ми звернулися до Вікторії, практикуючої таро-консультантки. Жінка каже, аби побачити його долю, потрібна лише фотографія. Якесь кільце чи оточення видно. Карти зчитують його живим. Але тут такий момент, що до 40 днів душа знаходиться на землі і її читають як живу. Якщо загалом дивитися, є варіант загинути. І саме зараз може програтися цей сценарій. Якщо вибереться з цього живим, то проживе довге життя. За словами Вікторії, через переживання долю військового побачити складно. Втім, жінка запевняє, він не в полоні. Наразі йде як переломний момент. Більше не покажуть. Купол захисний на рунах йому поставила. Сподіваюся, його виведуть найближчими днями. Маніпулюють тим, що вони, наприклад, бачать, що з ним, і починають людей, скажімо так, брати на гачок цю ситуацію, що так, ваш чоловік, батько, він живий, з ним те, все, і починають цю тему затягувати для того, щоб люди не одноразово зверталися до них, а постійно. Ціну наданих послуг таро-консультантка не називає. Каже, суму можете визначити на свій розсуд. А от тарологиня Лана за 40 хвилин сеансу просить 2,5 тисячі. Розповідає, за попередньою оплатою та записом може подивитись, яка доля чекатиме мого коханого. Якщо ваш військовий без діти пропавший, то я не дивлюсь. Якщо він просто воює, він живий, то можна. Буде непогано, якщо ви будете знати точний час народження людини. Число, місяць, рік, точний час і місце, де народився. Тоді я ще дивлюся там його прогноз. Ну і якби все одно повинні якісь питання у вас присутствувати, не просто на судьбу. За словами Івана Угринюка, згідно зі статтею 190 Кримінального кодексу України, такий злочин карається позбавленням волі до 5 років. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.